Я вам так скажу, Маріуполь стояв у Русні 8 років кісткою в горлі, тому що це було нескорене місто. Це було дуже сильне місто і не віддали тоді, не хочуть віддавати зараз. Михайло переїхав з Маріуполя у 2019 році до Києва. В місті неподалік лінії розмежування в нього залишилася мати з батьком та сестра. Коли почалося повномасштабне вторгнення російських військ в Україну, чоловік на евакуаційному потягу перебрався до Івано-Франківська. Теж, каже Михайло, просив зробити і своїх батьків. Мовляв, всю дорогу, ні, ми не полишимо свої дома, тут все буде нормально. Мовляв, і маму, і батька, ну ви ж розумієте, що... Як показує практика, люди після 40, вони не вламані. Ти їм нічого не доказуєш, ми нічого не будемо бросати, ми не будемо бросати роботу. Мама перукар, хто прийде на стрижку, якщо почнуть бомбити? От в мене питання. Більш ніж тиждень Михайло не міг поспілкуватися з родичами. Російські війська приглушували зв'язок в Маріуполі. Останній раз я дозвонився до батька 5 березня, і все, більше я його не чув. Він сказав тільки два слова. Я в нього спросив «Привіт, як ви?», він сказав тільки «Привіт, плохо». Все. Більше нічого. Матір Михайла, яка разом з іншими маріупольцями ховалася від обстрілів у підвалі спортивного клубу, окупанти автобусом вивезли до Росії. Там було сховище, так, вони там сиділи. Потім прийшли ті дурачки і забрали їх на автобус. Їм вже хоч кудись. Вона подзвонила, і перше, що я почув, мене евакуювали, я думаю, радість яка. І тут вона каже, в РФ. Просто отак, просто крики, просто злість. Я кажу, як так? Михайло пригадує, деякий час мати не розповідала йому про те, що відбувалося після вивезення з Маріуполя. Чоловік вважає, що в Росії її могли залякувати силовики. Мати лише пригадувала, що росіяни забирали у вивезених українців паспорти. Його не забирають в Європі, його не забирають у Прибалтиці, його не забирають десь далі у Англії, у Уельсі чи в Німеччині. Його там не забирають, щоб оформити статус біженця. А ким ти будеш без паспорта громадянина України? Ким? Кацапською підстилкою, чи рабом, чи ще щось. У них зараз економіці край. Тому всі розуміють, що їм треба робітники за копійчину. Спочатку маму Михайла перевезли у Таганрог, а звідти у Володимирську область, де поселили в санаторії. Після місяця перебування там мама Михайла вирішила тікати через країни Балтії до Польщі. Наприкінці квітня родичі розповіли Михайлу, що його батька нібито розстріляли російські військові поблизу селища Телеканівка. Куди той поїхав заправити авто. Проте Михайло сподівається, що його батько і досі живий. За останній час багато смертей спростовано. По-друге, крім документів, які лежали в бардачку, нічого не було. Обличчя майже спотворено, нос з горбинкою. Вибачте, Маріуполь – це греческе місто, нос з горбинкою там у кожного четвертого. І залишено теж у любого чоловіка там його віку. Я сподіваюся, що він живий, я сподіваюся, що це не він сидів за рулем. Після цієї звістки Михайло вирішив піти добровольцем до Збройних сил України. Хотілося б стати, боронити свою країну і... Мрія тільки одна – про Україну без Русні, про український Донецьк, про український Крим. Мир настане тільки, коли всі території повернуться на круги своя. Інакше це не мир, а так, переміжна зупинка. Галина Марійчина, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.